Давайте знайомитись. Я посадова особа військової частини А-744. Це є 116-та бригада міста Полтава. ТРО. Моя посада – старший офіцер відділення з психологічної підтримки персоналу цієї ж частини. Давайте пару слів про нашу бригаду. Як ви знаєте, що це є полтавська бригада територіальної оборони. Вона складається з управління бригади та 5 батальйонів, які безпосередньо розміщені на території Полтавської області. Наша бригада з січня 23-го року виконує бойові та спеціальні завдання на території Донецької області. А на даний час, це вже майже 18-й місяць, ми там перебуваємо. З доблестю та честю виконуємо усі завдання, які на нас там покладені. За час перебування жодних негативних нарікань на нашу бригаду не було від вищого керівництва. За час ведення бойових дій в населених пунктах Степове та Бердичі наш військовослужбовець указом президента України був нагородженим званням Героєм України з відзнакою «Золота зірка». Це є солдат Чорний Іван. В даний момент він знаходиться в 110-й бригаді. Після поранення лікується, але хоче повернутися додому. Далі. Ми стосовно тут рекрутингу. Зараз, як ви розумієте, проходить мобілізація по всій території України. Рекрутинг – це є одна з функцій поповнення армії. І це є можливість поповнення нашого особового складу саме в нашу військову частину. На даний момент у зв'язку з розширенням штату нашої частини є велика кількість незайманих посад, а саме зараз, як ви бачите, розвиваються авіаційні ударні комплекси, зараз формується рота ударних безпілотних авіаційних комплексів. Рекрутингу також на даний час потребуються стрільці, фінансово-економічні, фінансисти, економісти, тобто у нас не комплект фінансово-економічної служби. Далі психологи, медики, бойові медики. Як ви знаєте, президент України підписав наказ, що якщо лікар мобілізується та приєднується до лав Збройних сил України, він одразу отримує первинне військове звання молодший лейтенант. Тобто йому не потрібно було вже мати проходження перед цим та отримання, зараз вам скажу, кафедри військової. Тобто він одразу становиться згідно своєї кваліфікації на посаду. Зараз, як ви знаєте, медики дуже гарно у нас отримують грошове забезпечення, 100 тисяч премії та від 20 грошового забезпечення. Тобто якщо він перебуває ще безпосередньо в першому ешелоні оборони, там ще буде більші виплати, і це є на даний час у нас мотиваційним чинником. В цілому весь особовий склад майже нашої бригади – це є громадяни України з Полтавщини. Це є гарним фактором до того, що наш колектив є міцним і готовий нести і виконувати завдання на лінії зіткнення ще багато часу.